Каждый год в конце марта аисты прилетают в Киевскую область, чтобы создать семьи и вырастить потомство. В этом году дорога домой затянулась. Аисты прилетели лишь в начале апреля, когда территорию их гнездований освободили от российских войск. Аисты – символ Бородянки. Здесь всегда было множество их гнезд. К сожалению, уцелели не все. В центре Бородянки разрушено практически все, но одно большое гнездо чудом уцелело. Его уже обживает пара, которая нашла свой дом, а большинству жителей улицы Центральной уже некуда возвращаться. От наша машина стоїть, розбита повністю. Це наш під'їзд, воно, перший етаж у нас. 3 вікна, всі побиті є повністю. І там з тої сторони теж це є. Побите сквозняк, в хаті не можна знаходитися. Сквозняком клейонку ту зриває, знаходитися там не можна. Чоловіка осколком ранило. Голову розбило, зараз зовсім голова деформірована. Але, слава Богу, живий остався. Ну тут не можна знаходитися. Я зайшла, наривілася в цій хаті, де йду до людей, які мене приютили. Ну це таке, що страшне і сумне. На Центральной стоит расстрелянный российскими военными памятник Тарасу Шевченко. Напротив дома, на которые сбросили авиабомбы. Завалы заживо похоронили тех, кто спасался от обстрелов в подвалах. Когда-то людная улица Центральная омертвела. Шумно только возле школы. Она уцелела, так как во время оккупации здесь был штаб рашистов. Волонтерское объединение «Незламни» помогает убирать после нашествия орды оккупантов. Более 800 людей из Мотовиловки, Фастова, Боровой и других сел, где не было оккупации, об'єднались, щоб восстанавливать Бородянку. Це за покликом. Тобто тут немає ніякої нематеріальної зацікавленості, немає ніякого примушення, це добровільно все. І, знаєте, не кожна людина може прибирати після орків те, що вони залишили, тому що вони тут їли, а тут гадили. Це дуже, і мати якийсь цей. Але люди засучили рукава, розуміють, що це треба виконати. Ну, вони рили тут окопи, окопувались, тут вони були. Вон, бачите, на машині написана буква «В». Вони, мабуть, забирали просто машини і писали букву «В», і їх просто використовували для переїздок. Це знищено. Под ногами гильзы и неотстрелянные патроны. Неожиданно Валентина Николаевна замечает гранату. Бачите, у нас сюрпризи. Статки. Коллега Валентины Николаевны приводит военнослужащего, чтобы оценить уровень опасности. Подрыв надо. Подрыв надо. Саперы уже обследовали территорию возле школы, но до сих пор случаются такие находки. Неизвестно, когда школа снова станет безопасной для учеников. В Буче работы по разминированию еще не проведены, поэтому въезд в город запрещен. Но Андрей получил разрешение ВСУ и впервые после оккупации едет на свою конюшню. Вся семья Андрея связана с конным спортом, а он создал конно-спортивный клуб «Буча», который стал домом для 32 коней. Лошади спортивные, для большого спорта. Выездка, конкур,
Самое основное, чем мы занимались, это был детский спорт. Так вот, мы растили молодых спортсменов, детей. Конюшне нашей 3 года в этом году должно было быть. Мы построили с нуля. Большая база. Порядка 3000 квадратных метров. Конный спорт, детский спорт. Но пришли русские и всего лишили. Украинские военные тщательно проверяют все машины. Снимать блокпосты запрещено. Освобожденная Буча. Разрушенные дома, на дорогах расстрелянные автомобили. Русские солдаты безжалостно убивали семьи, которые пытались выехать из оккупации, а потом давили их машины своими танками. На дороге лежат трупы. Оккупанты минируют мертвые тела, до приезда саперов трогать их нельзя. Логистический центр возле конно-спортивного клуба разрушен. Здание клуба уцелело благодаря тому, что рашисты устроили в нем свой госпиталь. Вот на 5-й день они зашли сюда, выгнали наших ребят, конюхов. Вот перед этим хорошенько обстреляли всю эту территорию, выбили двери, вот эти вот, и зашли, начали заносить сюда раненых. С первого дня войны вокруг шли ожесточенные бои. Вывести коней под обстрелами было невозможно. А с тех пор, как русские захватили клуб, доступа к животным не было. На улице Андрей находит первого мертвого коня. Это была гордость КСК Буча. Тоти Сеньор, сын легендарного многократного чемпиона мира и Олимпийских игр Татилоса. На его теле до сих пор следы пепла. Во время активных боевых действий вокруг все пылало. В мирное время коней ежедневно чистили, выгуливали, кормили и поили. В оккупации они остались без привычной заботы. В конюшне был большой запас сена, но русские морили животных голодом. Буквально в 5 метрах лежало сено. Вот просто дать коням сено. Стояли бочки с водой. Понятно, вы не должны этого ничего делать. Но если у вас настолько вы бессердечны, что можете вот так вот стоять, смотреть, как лошадь просто на глазах умирает, и не дать не протянуть воды, да в Библии написано: дайте про воду и хлеб. В конце концов, часть истощенных коней оказались на свободе. Неизвестно, кто и когда их выпустил. А несколько коней рашисты расстреляли. Андрей находит тела своих любимцев – Фотона и Вулкана. Конюх Валерий нашел и собрал коней, которым удалось выжить. Добрые люди временно приютили их на своем участке. Кони не могут вернуться в свой разгромленный дом. Поэтому команда Андрея перевезет их в конюшню другого клуба. Тот не был в оккупации и уцелел. Коням необходима длительная реабилитация. Неизвестно, смогут ли они когда-нибудь возобновить спортивную карьеру. К сожалению, через несколько дней мы узнали, что конь Пломбир погиб. Причина – истощение и стресс, пережитый во время оккупации. Ветеринары не смогли его спасти. Всего несколько дней прошло после освобождения Андреевки. Из Бородянки российские войска продвигались в сторону Макарова, чтобы взять под контроль стратегическую Житомирскую трассу. Расположившаяся вдоль дороги Бородянка-Макаров, Андреевка оказалась на линии огня. Нина наводит порядок возле своего участка. Она только вчера вернулась домой. Ми, слава Богу, встигли виїхати в перший же день війни. Бомбардування, і це просто страшно, кажу, якщо кинуть щось на нас. Давай просто будемо їхати. Їхати було дуже страшно. Будинки абсолютно зруйновані.
Навіть якщо не повністю зруйнований будинок, двері винесені, вікна вибиті. Батареї просто порозривало, опалення немає. Жити зараз тут неможливо, тому мало хто повертається, просто немає куди. Автомобілі згоріли. Будинок і повністю вся техніка, всі речі, все погоріло у людей. Люди вискакували, отам от наші сусіди, просто в одних тапочках вискакували. В доме Нины жили оккупанты. Наверное, поэтому он и уцелел. Но сейчас его трудно узнать. Уявіть, ці лампи тут літали. Ось, осколки. Ну, от уявіть, якби він у когось попав, це все. Секунду. Вони дуже гострі, дуже важкі. Сухпайки свої позалишали. Позалишали, тому що воно їм не смакувало. Зато кроликів наших їли. І цю худобу вирізали усе, да. Хоча підтримка у них була. Ось. Доказ. Ну, он свої щі вони залишили у банках. Не могли вкрасти, от, наприклад, телевізори, які вони не могли зняти з кріплення, винести, вони просто їх розстрілювали. Просто із-за заздрості, не мені, не вам. Штори от зняли, просто розрізали, просто порізали їх. Все перевернуто, все в бруді, в будинок. Зайти зараз в будинок неможливо, ми живемо в літній кухні. Точно ми тут не будемо жити в домі. Запах просто огидний. Ну, украли монітор, украли навіть колонки, навіть мишку украли, принтер украли, все, що могли. Постіль усю знищили, матрас був у погребі, ну тобто це все треба викидати. Аня тоже вернулась в родную Андреевку. Но ее семье повезло меньше. Кажуть, що вони прийшли нас захищати. Ось як вони нас захищали. Це мій будинок наш. Ми виїхали, брали бабушку 84 роки, яка пережила голодомор, війну. І ось ще. Змогли забрати одну собаку велику, у нас було дві, і кота і маленьку собачку. Вибачте. Це було наше подвір'я. В цьому будинку ми жили. Не можу сказати вам, що я щось впізнаю зараз з цього, бо нічого немає, що я знала. Тут нічого не лишилося вже від нашого життя. Життя, слава Богу, у нас сохранилося, але щоб жити, де? У мене сім'я, у нас 8 чоловік. І ми не знаємо, куди нам йти. Оце у нас було крильцо, такий вход в дом, наче парадний. І він був повністю з бетону. І це так прилетіло сюди, що знесло повністю крильцо, яке з бетону, яке тяжоле, велике. І оце був вхід в дім. Ось. А це рози у нас. Ще рози залишились, ростуть. І вони живі. А це був вольєр для собак. А це будиночок, так, літня кухня. Покажу вам сад. Чоловік у мене трошки по дереву, щось вміє. І він зробив мені на день народження, не просила нічого, він мені дуже хотіла бесідку, я так мечтала. І він мені подарував бесідку, зробив, він все сам зробив. І оце, що лишилося. Просто так, трошки сумно, що немає. Просто людина вклала теж, як і всі люди наші трудилися, своїми руками щось робили, заробляли. А оце так попав снаряд, що вирвало дерево з корінням геть. Семья Ани приняла решение уезжать из Андреевки, когда их дом загорелся от обстрелов. Ми тушили дом вже перший раз, і нам прилетіло міною. А у мами в нозі 2 осколки, оце мені в лице прилетіло, але, слава Богу, що живі, щось бачимо. Це ми поїхали, і через 40 хвилин оце сюди прилетів снаряд. Я думаю, що якщо ми тут були б, то когось б вже і вбило. После того, как семья Ани уехала, в их погреб заселились оккупанты. Ось вони написали тут, ми сьогодні з чоловіком побачили, написали вони тут «Росія». Оце вони зробили на картошці.
Постелили отаке, повирували постілі чужі, бо це не наші постілі, є наші, а є чужі, людські якісь. І вони тут є карти, і у них їх паштети ті стоять. Оце з пайків їх, це паштети, їх навіть собаки не хочуть їсти. Чого брати цю сову, я не знаю. З сестри моєї, чого брати його, хай плямувати речі. Хочу, щоб люди бачили, що це не декорація. Як вони не вірять, то хай приїдуть, подивляться на це. Читали «Володар перснів», і що він каже, що я відчуваю зло у повітрі. І я весь час собі думала, як можна відчувати зло у повітрі та в воді. І зараз ти розумієш, що ця волна зла, вона піднімається, і ти відчуваєш її, ти відчуваєш це зло. Я єдине, що шкодую, що ми не змогли вивезти не речі, а що фотографії. Там в фотографіях діти у мене, сестра і брат маленькі. Не маленькі, вже великі, але ж там маленькі вони є. І мама з папою, там фото. Сейчас семью Ани приютила Нина. Соседи поддерживают друг друга. Навіть хоч тут руїни, ми звідси не підемо. Це наша земля, це мій дім. Мені немає куди йти. Я не буду виїжджати звідси нікуди. Ми піднімемо все з руїн, ми сильний народ. Ми завжди були незалежні, і ми ними будемо завжди. Вони ніколи нас не спорять. Ми впадемо на коліна, але тільки коли ми будемо плакати за своїми воїнами, своїми солдатами, своїми односельчанами. Перед ними ми на коліна ніколи не впадемо. Ніколи. Макаров. Небольшой городок в 50 километрах от Киева, помнит Голодомор. Геноцид украинского народа, который советская власть устроила в начале 30-х годов прошлого века. Сейчас русские солдаты снова пришли на украинскую землю разрушать и убивать. Своих домов лишились не только люди. Недалеко от Макарова, в Фасовой, находится приют для животных Best Friends. Военные еще не разрешают гражданским возвращаться. Но для Кристины приют не просто место работы. Это ее дом. Рік я вела сторінку притулку, а тоді перший раз приїхала в притулок. Ревіла цілий день, потім приїхала ще раз. А третім разом я вже переїхала з речами. Я в цьому притулку вже 4 роки. З моїм теперішнім чоловіком я познайомилася рік назад в притулку. Він приїхав на роботу, він дуже любить тварин. І вже почали разом. А то теж дуже багато зробили, було дуже багато планів. В районе только начались работы по разминированию. В лесах еще прячутся диверсанты и вражеские солдаты. Поэтому Кристину сопровождают бойцы территориальной обороны. Позавчора корову привезли їм ціліком. Попала під обстріл, її солдати дострелили. Що обстріли сильні, а собаки в вольєрах без води, без їди. То повипускали собак, а потім по мірі можливості завозили їм корма. Прилетіли самоліти, почали бомбити. Позвонив Саша і сказав, що нас розбомбили. І буквально за 20 хвилин він з людьми на Ниві прилетів на бешеній скорості. Всі перелякані, в Ниві лобовухи не було, люк видавлений, зима, сніг лежав холодно. После первого прямого попадания бомбы Кристина была вынуждена уехать вместе с другими сотрудниками. Оставаться в приюте означало верную смерть. А коли літали дрони і безпілотники, тут вже видно, що це притулок. Тобто це яку треба мати ненависть, це я не знаю. Що воно тобі зробить, чи воно піде на Москву, чи воно там взірве твій, не знаю, Кремль, чи чим тобі загрожує тварин. У нас десь загинуло 40 собак, обстрілювали градами, і хто встиг втекти, той втік, а хто не встиг, то ті загинули. Ми собачок випустили, а котів не змогли, бо собаки їх порвали. Ми думали, що вони тут залишаться живі. Але
сожалению, большинство котов погибло от взрывной волны во время одной из бомбардировок. Були сліпі в нас тут котики. От, були без лапок котики. Ну і багато стареньких було котиків. Ну, було тут гарно, дуже затишно. Тепер бачите, що для котиків ми робили будиночки, щоб вони в них грали, ми робили. Ну, все для них робили. Старалися, щоб їм було зручно, щоб їм було цікаво, де гратися, де бігати, де ховатися. Їх тут було 200. Ми врятували 30. Це ті, які поїхали на Польщу. Ну і декілька диких зосталося. От все. І остальних нема. Вижила. Вижила ти, да? Да, носик забитий, будемо лікуватися. Кристине трудно пережить боль утраты, но она верит, что восстановит приют. Во время оккупации Елена с детьми выехала из села Бабинцы к родственникам в Житомирской области. В лесах вокруг бабинцев окопались части россиян. Над селом кружили вражеские вертолеты. Один из них сбили бойцы вооруженных сил Украины. Сейчас в освобожденных Бабинцах уже возобновляет работу школа, где работает Елена. Пришло время возвращаться домой. Но морально это очень тяжело. Совсем недавно Елена похоронила на Житомирщине своего мужа. Сергей погиб как герой, защищая Ірпінь. Як бути далі, взагалі я не розумію, тому що ми чекали у матері, що він повернеться за нами. Він казав, я приїду, я вас заберу додому. Сергей – ветеран АТО. В первый же день полномасштабного российского вторжения, 24 февраля 2022 года, он прошел более 30 километров, чтобы добровольно явиться в Бучанский военкомат. 12 марта жизнь Сергея оборвалась в неравном бою. Маршрут, которым Елена эвакуировалась из Бабинцев вместе с колонной гражданских машин 10 марта, проходил по оккупированной территории до самой границы Киевской области. Зелених коридорів взагалі не було. Якщо з Бучі, з Ірпеня людей хоч потихеньку евакуйовували, то ми були в повній ізоляції. 7 марта в Бабинцы зашли кадыровцы. Підійшов, я так розумію, старший з цих кадирівців, такий з бородою. Він мене питає, а де ваш чоловік? Кажу, на заробітках в Чехії. Кажу, його тут немає. Я зрозуміла, що мені потрібно виїжджати, тому що, не дай Бог, хтось скаже, або десь знайдуть якісь документи, що мене чоловік військовий, це може загрожувати мені і моїм дітям. В Ставище Елена просит нас остановиться. Тут стоял первый блокпост вооруженных сил Це було Украины. перше місце, де ми побачили наших військових. Ми дуже зраділи. Ми почали відкривати вікна, казати їм дякую, махати їм. Перше, що я запитала в дітей, що вам купити. Вони завжди мені говорили, мама, купи нам цукерку, або якусь машинку, або ще щось. А тут вони сказали, мама, купи нам хліба. Дальше территория, захваченная российскими войсками. Лес до сих пор заминирован. Мирные люди проезжали здесь под прицелом врага, рискуя жизнью. Стояли декілька розстріляних машин з надписами «Діти», з білими прапорами. Тіл ми не бачили. Біля однієї машини були плями крові.
Що з людьми сталося, ми не знаємо, можемо тільки здогадуватися, а наша колона 10 числа виїхала взагалі без пошкоджень. Тобто це була єдина колона, яка проїхала без обстрілів, а всі колони, які їхали до нас і після нас, вони зазнали обстрілів. Елена показывает нам, где стоял большой вражеский блокпост. Саме тут було дуже страшно. При в'їзді стояв танк. Бачите, він навіть не дивився, куди він їде. Він збив ворота, він заїхав до людей в двір. Тут нас обшукували. Як ви можете побачити, забирали всі засоби, на які можна було зафіксувати злочини, і військові, і пересування техніки військової, це і телефони, і планшети, і ноутбуки. І прямо при нас їх розбивали. Страх, дуже великий страх. Ми вже були тижня з 2 у безпечному місці, у бабусі в селі. І молодший син якось зранку будить мене і каже: мама, вставай, танки їдуть, а це дідусь трактора завів. В Бабинцах спокойно. Во дворе перед домом цветы, детские игрушки и домашние любимцы, которых подкармливали соседи. Но родной дом уже никогда не будет таким, как раньше. Тому що цей будинок ми з чоловіком купували вдвох. І кожний куточок нагадує про нього. Як дітки будуть рости, вони навіть не запам'ятають свого батька, тому що вони дуже маленькі. Не знаю, як жити далі. І взагалі, чи зможу я жити далі в цьому будинку. Ця клята війна зруйнувала наше життя. Отец Борис живет в селе Пылыповичи, недалеко от Бородянки. Он вывез из оккупированного Бучанского района примерно 1500 людей. Це було дуже болісно. Це люди, які роз'їжджалися по всій Європі. Я розумів, що вони будуть їхати і далі в Західну Європу, шукати собі спасіння. І велика частина з них вже може ніколи не повернутися в село. Коли я з ними прощався біля Житомирської траси, вже недалеко в безпечній зоні, на українському блокпосту, я плакав. І українські військовослужбовці мені неодноразово говорили, що це вас взагалі ніяк не спасає. Стільки розстріляних машин з табличками «Діти», стільки розстріляних машин з білими прапорами. Це були різні автомобілі, легкові, і буси, і пасажирські буси, і вантажні буси, де люди просто на підлозі сиділи. Інколи я відкриваю двері буса, а там 20 чоловік. Колона, яка виїжджала з Пилипович, доповнювалася ще додатковою колоною, яка формувалася в Клавдіво. А в Клавдіво приїжджали не тільки жителі Клавдіво, Тарасове, а також я зустрічав особисто, спілкувався з людьми з Блиставиці, з Озер, з Лубянки, з Гостомеля, які тікали з тієї сторони через Клавдіво, пробували виїхати в безпечну зону. Танки перед нами пройшли буквально там за 10 хвилин. І ми їхали їм навздогін. Було дуже небезпечно, але повертатися назад вже не було як. Я чую шум, великий шум в колоні. Вікна привідкриті. Дивлюся в сторону, звідки виходить колона з поля в ліс. Поміж наших машин їде російський БТР. Я швидко вискочив з машини, підняв руки, показуючи їм, що ми мирні, не стріляйте. Путь каждой эвакуационной колонны проходил через Дмитровку. Отец Борис забирал тела украинских воинов, чтобы предать их земле. І отут лежало 8 тіл, повністю згорівших. Повністю. Я здивувався, коли ми їх завантажували в автомобіль, що вони лежать частково один на одному, в хаосно розкидані. Але тіло до тіла, і там, де тіло до тіла торкається, там все згорівше. Це означає, що вони горіли окремо. Це все російські окопи. Тут ніде нічого не прилетіло, щось такого великого, щоб люди загинули миттєво і згоріли.
Моєму сину 17 років, я розумів, що через рік він може ось тут оказатися. І хтось буде виносити тіло мого сина. У мене буде велике щастя, що я буду мати могилу сина. А вони їх тут ложили на щебінь. Вони свідомо його насипали сюди. Ложили на щебінь, заливали палаючу сумішю, підпалювали. Все згоріло тіло, кидали на кучу. Мария Ивановна видела неравный бой украинских танкистов с рашистами. Їх приїхало 13 танків, що я в окно замітила. Наші українці були в Озірці, і він сюди як заскочив ношей, то він зразу туди рвонув і до магазину. Він там побив багато, тоді сюдою. Вони сюди, тут стало 1, 2, 3, 4 танки ось сюди їхніх і наші один. Вони тут оце бились, тут стріляли, тут я не знаю, як я в той погреб залізла вже. То вони його вже в кінці города там його розбили. А ці хлопці, не знаю, чи вони вже повискакували, чи той, що їх не вбило тоді. І вони сюди руки підняли, давай, я вже відкрила двері із погреба. Ми здаємось і все. Він кричить: ложись на їх. Вони раз і полягали, а він підходить і їх стріляє. Він стріляє. Він їх на місці, ось сюди, за камінем зразу я сипнула піску, я не могла дивитися. Там кров скипілася. Один хлопець, він до ранку, з вчорашнього дня до ранку він умирав, не мог. Кров кипіла в його в душі, там кипіла і кипіла. Я не можу дивитися. Я такий стрес, я аж заїкалась, не могла навіть придумати, як мене звати. Ховалася і чую, щось трещить. Я вийшла, він його запалив. Він облив, видно, чимось його, і він горить проти фіртки отакого. Я на його кричу. Кажу: ти на що запалив дитя? Ти на що? Ти вбив, то ще й запалив. Ти знаєш, кажу, що це? Я візьму вила тебе сколю. Він же от їх туди, до соломи. Коло соломи, вони їх там, вони запалили, вони обгоріли, ті люди. Ви їх забирали. Це він приїхав, усе розвалив, усе на світі, мною нажите. Воно в мене, я посчитала, так воно 36 років стояло це. Ворота ці желізні, все. Ти прийшов в 1 минуту, все поламав, це потрощив. Постріляли, подовбали, і прогоріла стеля, я полізла і управила затушити. Така дірка прогоріла, що я пролізу в хату. Да. Але ж я живу. Последние 20 лет Ирпень, пригород Киева, активно застраивался. Жизнь в зеленой зоне была уютной и комфортной. Сейчас Ирпень не узнать. Большинство домов так сильно повреждены, что больше не пригодны для жизни. Юрий вернулся в Ирпень 1 апреля, как только город освободили, не дожидаясь разрешения саперов. Его однокомнатная квартира в новостройке по улице Варшавской на последнем, 5-м этаже. Вражеский снаряд попал в крышу. Начался пожар, но пошел дождь и огонь погас. Та воно бомбануло, ви ж розумієте, горіло, температура така була, що бачите, ця люстра у нас плавилась, то проводка повигорала. А ті шафа і та пробита. Світильнички погоріли, так само вони по тій проводки тут, ну все треба викинути. Все треба викинути. Лежали тут, будемо казати, шльопанці резинові, згоріли, сплавилися. Все температура така йшла. Я взяв кредит на цю квартиру в 16-му році. Ще мені залишилося платити, зараз 22-й, 4 роки ще мені прийдеться платити за цю
квартиру кредит. Я тут же була, дочка з бумкать рядом біля мене. Попала теж в квартиру міна і розірвала там квартиру. І там 50 квадратів дірка. 2 квартири, і всі побиті, і підвал згорів. Юрий показывает нам дом, где находится квартира его дочери. Це, бачите, це так виривали двері. Так, ось, бачите, це вам чим виламували двері. Мародьорили по будинках, забирали телевізори, ноутбуки, стиральні машинки. 5 етажів, по 3 квартири, 15 квартир. Це тільки в одному під'їзді. А тут, будемо казати, будинків 4 будинки. Всі двері до одного були зірвані отаким ломом. Перша ракета це попала в цей будинок, то вікна повибивали обстрілом, а тут вони, будемо казати, жили. Кажуть, навіть, будемо казали, люди, тут якийсь типа полковник жив. На другому етажі був полковник, був штаб його. При командирах оце таке робили. Люди приїхали в квартиру, ставили двері, знайшли 2 ящики гранат, 2 ящики взривчатки. Так вони залишили в квартирі і пішли звідти. Так, ну дивіться, це що вони наробили. За 2 неділі це дикі люди, орда. Ну тут можете знімати міжкомнатні двері. Вони тобі нічого не мішали, ті міжкомнатні двері. Вони побиті, просто тупо поломані. Тупо поломані. Ну, дикі люди. Робив на автобусі. Зараз автобус теж розбитий. Ну, поки без роботи шукаю. Треба гроші заробляти, встановлювати. Освободили від усього. Тем временем Бородянка оживает. В помещении лицея временно разместилась местная власть. Также действует гуманитарный штаб. В отдельной комнате работают психологи. Людмила Алексеевна Бойко называет себя обычным волонтером. Центр социально-психологической реабилитации, который она возглавляла, уничтожили рашисты. Работа помогает этой мужественной женщине пережить личное горе. Ее сестра и племянник погибли в одном из разрушенных домов. Я зі своєю сестрою і членами колектива декілька чоловік наші, Максим, який загинув, Олександр з своєю родиною Старовойтенко, який створив школу, всеукраїнську школу самодопомоги, Олена, наш психолог. Ми залишилися в центрі і повністю увійшли до групи самооборони, тероборони. Нас хлопці витягли з-під обстрілу прямого. Це був танковий обстріл нашого приміщення. Це було приміщення штабу тероборони. Кожен з нас знайшов своє місце. Загинув Максим. Олена загинула вдома під камінням будинку. Я залишилась жива. І практично жодного її секунди не була поза Бородянкою. Жити вдома ми не змогли. Квартира розбита, будинок у мамин розбитий, маленький будиночок такий сільський. Коли прийшли росіяни, вони кинули 2 гранати, нас забрали наші друзі, і ми до сьогоднішнього дня живемо з друзями. До нас, де ми жили, тричі вночі вривалися ці люди. Вони перевертали будинок з голови на ноги, з ніг на голову. Вони витягували цих бабушек. У нас там було 4 бабушки, чоловік і 2 такі жінки, як я. Вони їх просто за шкірки витягували на коридор. Було страшно від того, що ці старі люди, вони пережили війну попередню, і вони казали, не порівнюючи з тою війною, казали, що було спокійніше тоді, розумієте? Ми не могли вийти на вулицю взагалі. Танки, БТР, на яких 10, 12, 15 чоловік сиділи зверху, вони їхали з направленою зброєю на людей. Вони стріляли, давали команду робити якусь дію.
Якщо людина не робила цю дію, вони вбивали цю людину. Просто вбивали на місці. Страшний час, який не знаєш, як почати завтрашній день. Я вам правду кажу. От прилазиш додому, не приходиш, прилазиш додому вечором, пізно, ранком, кажу, заберіть мене о 9. А тоді дзвоню, бо вже в 8 годин я вже по стойці смірно стою, не спим, не можеш їсти, не можеш говорити нормально. Став якимось таким, знаєте, як будто цементний блок. Стріляли по будинках, у нас дуже багато людей загинуло під обломками цих будинків, сім'ями. І зараз найстрашніше, ми не можемо їх похоронити, бо нема що хоронити. І від родини залишається отака купка попілу. Все. Восстановить большинство домов невозможно, но жители улицы Центральной уже получили комфортное и современное временное жилье. Польський уряд зголосився на наше прохання безкоштовно передати такого типу тимчасові містечка для розселення. Тобто це кожне містечко вміщує 352 особи, і ми вже почали сюди їх поселяти. Тобто від початку першого транспорту, який поїхав сюди, до моменту здачі i zasyłanie 3 tygodnie. Tak. Wyposażenie właśnie kontenera składa się z 4 łóżek, tak, dwupiętrowych, szafy, 2 szafy na miejsca, na ubrania, stół oraz krzesełka. Są łazienki, prysznice, natryski. Każdy może skorzystać. Tu są toalety. A tam właśnie będzie kuchnia i świetlica. Tu jest strefa kuchenna, tutaj jest świetlica, później pewnie jeszcze zawiśnie telewizor, żeby można było właśnie korzystać, tak, czy posiedzieć, pograć, jakieś zabawy dla dzieci czy dla ludzi. Więc to jest takie wspólne miejsce spotkań. У каждого из жителей модульного городка свое горе. Российские бомбы отняли не только жилье. 425 номер дома. І діти попали, бомба вдарила якраз. Ми були на середині дома, а діти тут з краю були. Теж в підвалі, з краю були, як ця бомба гахнула. Теж відвалився дом, половина дому, то відвалилося половину дому. І якраз там діти були і все. Поховала разом в одній ямі зятя і дочку. А внуки залишилися живі, бо вони були на середині дому разом з нами. Може завтра відкопати будуть, може завтра відкопають моїх дітей. Устаю утром, сльозами вмиваюся. І лягаю, сльозами вмиваюся. Думаю, я хоч ось як-небудь заставляю себе хоч чай попити. А може діти там мої голодні. А може діти кажуть, мамо, а чого ти мовчиш? Іди дійствуй, відкопуй нас швидше. Ну це ж не моя сила була. Не моя сила була, щоб я дитині допомогла, ви розумієте? В одной из комнат поселились бывшие соседки, дом которых на Центральной разрушен и сгорел. Не вірять внуки, що до мене не можна приїхати було на Пасху. Ми поїдемо до тебе на Пасху. Кажу, пожалуйста, двері відкриті. А вони кажуть, у нас ключі є. А я кажу, там ключів не треба. Заходьте, приїжджайте, йдіть, там вас ожидає. Хто вас ожидає? Кажу, кучка попелу залишилася із моєї квартири. Центральна 306. Наш будинок зразу пошкодили, стріляли з танка. Почав пожар із 4-го поверха. Танки заїхали. Сусідка позвала, і ми побігли у підвал. Як ми забігли в підвал, і танки понад нашим домом їхали, і з танку стріляли по всіх вікнах.
відкриваю свою хату, забігаю, а воно все трещить. Думаю, зараз щось ухвачу, бо я ж нічого не встигла взяти із собою. Думаю, поки я буду щось брати, до мене привалить, мені вже нічого не треба. Думаю, вже що буде всім, те й мені вже. Я вискочила, бо думаю, що й привалить. Навірно, десь часов 9-8 було. Да. Ми були, нас багато там у підвалі. Весь дом були люди. Я почула самоліт, я поняла, що він дуже низько йде, дуже низько. Я думала, він над... І я схватилася, стала там такі бетонні, наче подпорки в тому підвалі, така товста. Я стала за ту подпорку, схватилася. 3 секунди пройшло і удар. Я не чула, осліпла, я взагалі нічого не бачила. Піднялася пилюка, усі люди очі, там свічки позапалювали, бо там світу не було. Я не знала, чи в наш дом вдарило, чи рядом, чи не знала. Ми ждали, поки він потім ще раз круг зробив і ще десь скинув бомби. Ми дождалися і вийшли. Дивимося, наш дом уже і ця сторона, не тільки від дороги, і з двора горить. І напроти у домі нема 2 під'їзди. Просто нема. І чутно крик людей. Там живі люди. Там було так завалено, що треба було підняти плиту. Підняти плиту, це треба кран. У нас і були крани, і в колгоспі там, не розрішали. Не розрішали. Навіть люди ходили, щоб воду дати, не розрішали, скажуть, що зараз будемо стріляти з автоматами, вони вже зайшли в Бородянку і все. Це кошмар. Це я той взрив самоліта, я колись боялась пістолета, тоді автомати, як стріляли, тоді танки, тоді наче не то, що привик, а вже знав. Самоліти – це дуже страшно. Я підійшла, кажу, не можу зараз. Кажу, синок, кажу, може пойти, може там ще люди остались живі, а може їм водички. А він каже, мам, сказали, що не підходить, може бути замініровано. Бо там і дома мінірували, і все. І я кажу, там люди другі підійшли, кажуть, ні, тут уже нема нікого. Ми відзивали, їх уже нема живих. Трупний запах, там він стояв. І через 2 неділі, по-моєму, померли, ті, що теж в 9-етажках, люди померли. Просто не дали підняти і визволити їх оттуда. Пройдет немало времени, прежде чем затянутся нанесенные войной раны. Но уже сейчас на улицах Бородянки стало больше аистов. Они свили новые гнезда, починили старые и уже высиживают птенцов. Война еще не закончилась, но жизнь продолжается.